Чому в американських аеропортах взялися перевіряти пасажирів із Китаю? Від чого гине риба в Австралії? Та яку планету хоче заселити Ілон Маск? Про це та інше далі в нашому огляді. На сході Канади лютує сніговий шторм. Неабияк замило провінцію Ньюфаундленд і Лабрадор. Там всього за кілька годин випало понад півметра снігу. Швидкість вітру сягає 120 кілометрів за годину. Обірвано лінії електропередач. Без електрики залишилися тисячі будівель. Оголошено надзвичайний стан. Зачинено державні та бізнес-установи. Не працюють крамниці. Містян просять пересидіти негоду вдома. Австралійський схід тепер потерпає від повеней. Затоплено дороги у штатах Вікторія та Квінсленд. Однак, попри дощі, і досі не можуть загасити близько 100 осередків займання. Водночас зливи спричинили іще одне лихо. В річках масово почала гинути риба. Попіл, який дощами змивало в водойми, окрім забруднення, також призвів до зниження рівня кисню у воді. Аби цьому зарадити, місцеві жителі взялися насичувати річки киснем за допомогою насосів та шлангів чистою водою. Стоп-вірус. В аеропортах Нью-Йорка, Сан-Франциско та Лос-Анджелесу взялися перевіряти прибулих китайців на наявність невідомого смертельного вірусу, схожого на пневмонію, від якого вже померли дві людини. Спалах захворювання зафіксували в Китаї наприкінці грудня. В Піднебесній побоюються повторення епідемії атипічної пневмонії, уперше виявленої 18 років тому. Тоді загинуло близько 800 осіб. Космічна еміграція. Ілон Маск хоче відправити на Марс мільйон людей впродовж наступних 30 років. Такими планами засновник компанії SpaceX поділився у Twitter. Маск планує щороку будувати по 100 космічних кораблів Starship. Вони переправлятимуть з Землі на Марс по 100 тисяч людей щоразу, коли орбіти планет будуть найближче розташовані одна до одної. Таке відбувається кожні 26 місяців. Скільки коштуватиме квиток на червону планету, поки що невідомо. Найменша людина на Землі пішла з життя. Хагендра Тапа Магар з Непалу помер у віці 27 років. Його зріст сягав трохи більше 67 сантиметрів. За словами друзів, хлопець останнім часом скаржився на проблеми з серцем та астму, а в кінці захворів на пневмонію. Його ж питали два дні тому, але врятувати не вдалося. Тепер найменшою людиною у світі став Едуард Ніньо Ернендес з Колумбії. Його зріст 70 сантиметрів.